Вітаю вас, друзі! Ви на каналі Стало Вбіти, його незмінний ведучий, я Данило. І перед тим, як розпочати слухати цей сингл, хочу наголосити для нових глядачів, тим паче, що огляди виходять кожного дня. Тому, друзі, доєднуйтесь до цієї крутої української спільноти, підписуйтесь на канал, ставте подобайки, друкуйте коментарчики та покликання в описі на плейліст каналу Стало Вбіт. Знаходиться, який отут Spotify, отак, опс, чікс, 45 подобань вже є. Через 6 годин крутого українського контенту, друзі. Я певен для себе визнати щось новеньке 100% в тому плейлісті. Тому підписуйтесь на нього також. Ставте там сердечко таку опочик. Отак, типу. Що в нас сьогодні? У нас сьогодні сингл від Коно під назвою CVV. Вітання з Кібіді. Ну, самі знаєте, це все приколдесне. Що, в нас навіть є текст від Коно. Коно поділився зі мною ним, за що йому безмежна безмежна дяка. Ось я вам навіть зараз його покажу. Опчикс, блокнот, є. Yeah. Let's go. Слухати круту українську музику. Воно в нас вирішив крінж-кор зробити. Тихенько. Вони пишуть директор, я не знаю їх. Я всіх не знаю, але тут всі ми. Ой, суки, знають, хто тут от VIP. Навіть монобанда, ти сімейки сіві. Вони пишуть директор, я не знаю їх. Я всіх не знаю, але тут всі ми. Ой, суки, знають, хто тут от VIP. Навіть монобанда, ти сімейки сіві. Я типу один, але щось до хуя. Вона каже про любов, для мене це лиш гра. Вона хорошо про неї написав я у текстах. Сорі, мій фетіш, це What I mean, when not I'm king. Playboy, real, I like that film. Я пи-ту-пи поставив їбар. Кем ще одна клик, сука хавий нектар. Вони пишуть директор, я не знаю їх. Я усіх не знаю, але тут всі ми. Ой, суки, знаю, хто тут лоб, то VIP. Навіть монобанда, тринси, бігли, зіви. Ну, це не погано, Так, друзі, давайте тоді так, одразу розпочнемо, власне кажучи, навіть скажу, що мені не сподобалося. Після приспіву, от зараз я вам покажу. По-перше, дуже якийсь тихий звук, при тому, що в мене стоїть на 90% звук, у мене навушники викручені, то на 100, і дуже тихий звук. Я літерлі просто, нібито у мене на 20 стоїть, на 30%. Це дуже дивно від Коно. В цілому тут є питання по продакшену, взагалі по продюсингу, по продакшену, по зведенню від Коно. Мені здається, що раніше було краще. От зараз я навіть чую, щоб порівняти Вайнвуд. Ну так, тут якось зведення просто як жирніше, просто як, знаєте, впевненіше звучить. Тут прям щось... Ну, він непогано щось там намагався. Ой, ви не бачили це? А, похуй, коротше, це неважливо. Він щось там намагався в якусь агресію, намагався в якийсь вайб, намагався, знаєте, бути серйозним, типу, крутим, але, на жаль, трошечки не вийшло. Тут і в цілому, і через текст подекуди крінжа трошечки в плані рим, в плані взагалі текстової складової, плюс в цілому та структура рим, яку вирішив обрати Коно, теж не найкращим чином була, не те, щоб навіть виконана, а в цілому навіть ідейно не найкраще. Ну, це скрінжовий момент, я не знаю, але є ще ні, ну, а тут це погано. І мені отут дуже не сподобалось, от в плані ранжування, оця
Пила. Оця пилка, ну. Вона не дуже приємна, вона трошки вуха ріже. Я не знаю, мені за чого, вони не чули самі, коли вони це робили, то воно вушка ріже. Ну, не дуже, не найприємніший звук, який я чув у своєму житті. Коли є інші вже додаються ці штучки, звукові ефекти, тоді воно трошечки краще звучить, але коли воно одне залишилось, там прям по вушках не дуже приємно було. Кажеш про любов, для мене це лиш гра. Вона хорошо про неї написав я у тик-так. Сорі, мій фетіш, це ну, це непоганий момент. Це, мабуть, найкращий момент з треку. Оці 24 рядочки непогані. І в плані виконання в цілому. Сикам жодна клик, сука, хаває диктар. Ну, не дуже ж звучить, Ну, це я б написав таке. Людина, яка ні разу в житті не писала музику. Але Шкону вже пише давно доволі. Речки, ну, доволі крінжовий, коротше, текст, якщо чесно. Типу, оце я б написав, чи там людина, якій 15 років, наприклад. От є там, типу, чувачки, так, які щось подібне пишуть. Ну, але просто це дуже дивно звучить. Ну, це не качає взагалі, і воно тут дуже сильно не вистачило в плані виконання. Не вистачило йому напористості, не вистачило йому... В цілому просто не вивіз. Воно, на жаль. Ідея прикольна була. Давайте перейдемо до оцінювання тоді одразу. Оп, отак я блокнотик сховаю, щоб ви не читали текст. Перше, особисті враження. Ну, порівнюючи, наприклад, з тим же треком минулим нашим, яким ми оглядали, це від Lil Skrill, Danny Phantom та Saint Rain, отам я поставив 0.5, тут я поставлю 0.4, тому що це я точно не додам в плейліст, але мені сподобалося навіть менше, ніж, наприклад, Lil Skrill, так? Тому що там хоча б нормально зроблено, подача у хлопців дуже крута, і вони розуміють, про що кажуть. Тут все ж таки з цим є величезні проблеми. В плані трендовості. Один, але щось дохуя, вона каже про любов, для мене це лиш гра, вона хоч... А те щось Конан намагався зараз втиснутися в цей... Destroy Lonely, Ken Carson, Opium, такі штучки якісь так з синтами. Намагався, в цілому бітло непогано, в цілому сама ідея бітла непогана. Просто виконан він теж не найкращим чином. Ну так, в плані бітло непогано реально, в плані бітла непогано. Ідейно непогано. Не знаю, трендовість. Ну давайте 0.7 поставлю. Таку середньку оцінку для не дуже трендових треків, але, в принципі, викупити легко. Викупити можна. Плані структури тексту та треку. Ну, структура треку максимально проста. У нас тут що? Куплетик, приспів перший йде так. 8 рядочків двічі повторюється, ніяк не змінюється, на жаль. Не дуже так. Потім йде прикольний бріджик до куплетику. Непоганий куплет в цілому в плані ритміки. Непоганий, але не дожав. Дуже сильно не довів вайб. Прикольні ці фрагменти. Я в P2P, там вона on me, why not, I'm king. Оце теж непогано. Типу в плані ритміки, реально мелодійності, оце прикольний момент. Це найкращий момент. Це прям респект за це. Коротше, доволі проста структура треку, за текст я вже все сказав, що ті рими, ті слова, які використовував Кона, вони теж не найкращі, доволі крінжово звучить, трошечки не віриться в те, що він тобі розповідає, коротше, щось таке. Тому, типу, знаєте, хочеться вліпити за структуру треку та тексту, літерлі хочеться вліпити щось 0.6. Давайте я поставлю 0.6. Це 0.6. Далі в нас що йде? Далі в нас йде мелодійність та виконання. Ось тут величезні проблеми у Фоно. Величезні проблеми з тим, що він не дотягнув, взагалі не дотягнув вайб. Не вивіз прям максимально.
В плані мелодійності окей, цікаво, можна слухати, так, ідейно прикольно, але взагалі не довів, не дотягнув. Тому я поставлю 0,6 також. 0,6 чисто через те, що мелодійність непогана. Далі аранжування. Бітло прикольне, ідейно бітло прикольне, але перша оця пилка, оцей пилоїдний звуковий ефект, так, він трошечки ріже вушка. В цілому, по якості звукових ефектів, які були використані, теж не найкращим чином. Але ідейно бітло прикольне. Ідейно бітло прикольне. Тут я поставлю десь 0,07, типу. Реально непогано. Є якийсь розвиток, ну, він доволі стандартний, але це він є. Теж, типу, поставлю 0,7. Ну що, рахуємо? Що в нас виходить? Тоді бал 2,9. Для CVV, в принципі, так. Були кращі роботи від Кона, були, звісно, той же Вайнвуд, насправді, мені набагато більше сподобався, ніж CVV. Доволі слабка робота. Вайнвуд, дійсно, було прям набагато краще. Тому є куди рости ще Кону. Тобто, якось так, друзі. Сподіваюсь, вам сподобався цей відео. Ви поставили вподобайку, підписалися на канал. Бажаємо Кону розвитку, щоб він зрозумів, в якому він хоче муватися з саунду. Ну, в цілому, він якось в цій стезі, в цьому стилі поки що в одній стороні якийсь вектор обрав для себе, але поки не зрозумів, як правильно виконувати і так далі. То сподіваємося, він це зрозуміє, тому що, ну, цікаво спостерігати за українською молодою індустрією. Ставте вподобайки, друкуйте коментарчики, підписуйтесь на канал, покликання в опис, написано сало в біт. І що, друзі, ще пам'ятайте, що все буде Україна, і побачимо.